Після тривалої розлуки знову на рідній землі. Ще 31 українська дитина вдома. Юнаки та дівчата, яких росіяни незаконно вивезли з тимчасово окупованих територій. Це вже п'ята рятувальна місія «Save Ukraine». І з кожним разом кількість годин допитів у ФСБ, випробувань, через які проходять сім'ї, аби повернути своїх дітей, збільшуються. Втім, робота триває, допоки всі депортовані діти не опиняться вдома.